Як об'єднати українців? По-перше, вкладуйте в мене. Я ваша остання надія. Якщо мене не підтримувати фінансово, у вас немає майбутнього. Зрозумійте це. Якщо ви не будете підтримувати таких політичних, як я, у вас немає майбутнього в Україні. І взагалі ніде. Зрозумійте. Це раше назавжди. Для того, щоб щось змінити в Україні, потрібно, по-перше, що зробити? По-перше, перестати обирати крадіїв. По-друге, навчитися думати. Але ви не навчилися думати. Як навчитися думати українцям? Ну, по-перше, почитати книжки. Якщо не вмієте читати багато книжок, навчіться. Перекази. Дуже рекомендую. Третє. Самоосвіт. І лише самоосвіт. Четверте. Читання історії України ретельно та уважно. П'яте. Перестати обирати пройдисвітів від олігархів і бойкотувати ці вибори. Шосте. Сьоме. Почати захищати свої права через нелегітимні українські суди і бити по цимбалах псевдоокупаційним чиновникам, відміняючи їхні незаконні постанови, закони, укази, розпорядження уряду, президента і так далі. Ви маєте право це робити. Завдання окупаційного режиму, щоб ви звідси поїхали всі, видавити всіх нас. Але давайте спробуємо спочатку опиратися цьому режиму сильніше. Що саме? Не насильницькими методами. По-перше, перестаньте давати хабарі. По-друге, поважайте свою гордість. Не пропонуйте хабарі. Також не смітіть на вулиці. Будьте завжди чемними до себе та до інших. Також не матюкайтесь. Саме так. Ви ж людина, а не росіянин. Правильно? Правильно. Не потрібно опускатися до рівня однокритичних. Саме так. Разом ми переможемо. Звичайно, нас чекає, по-перше, примусова утилізація. Це, по-перше, яку ми переможемо разом. Друге, це примусове рабство. Ми це теж переможемо. На законодавчому рівні переможемо. Тому що за нами сила? За ними нічого, окрім брехні. Тому робіть лайки, репости цього відео. Хай Офіс Зеленського і далі витрачає кошти для того, щоб зі мною боротися за допомогою своєї БТФР. Нічого не вдасться. Тому що я фахівець з інформаційних спецоперацій військових. Тому тобі, Зеля, нічого не вийде зробити в інформаційному просторі проти мене. Твої зелеботики та порокоботики не допоможуть тобі врятувати свою п'яту точку від мене. І від правозахисників, які тебе будуть судити, Зеля. Так що готуйся до ув'язнень за те, що ти наробив. Будеш сидіти пожиттєво. Якщо вас цікавить юридична консультація, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності вашого запитання. Вихід із фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань з ТЦК та СП – 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП – 1000 гривень. Нестандартні на ситуація з ТЦК та СП 1000 гривень. Що тут сюди входить? Консультація,
а також нестандартні поради, якщо перестануть працювати норми права на всяк випадок, про що вам не скаже жоден юрист та правозахисник, такі як Гула, Болтік, Тарас Юрист та інші адвокати. Вони вам, повірте, не скажуть, як захиститися не правовим методом від ТЦК та СП. Мої практичні поради допомогли вже багатьом людям. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей YouTube-канал. Доб'ємо до 10 тисяч. Хай люди знають правду, що відбувається в Україні та поза її межами. Заповнення заяви в суд – 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд – 1500 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу – від 100 до 300 доларів, в залежності від складності запитання. А також ведення кримінальних справ – 100-150 доларів. Саме так. Підпишись. Зроби лайк, репост. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube-каналу, жми в описі до відео реквізити. Тобі це треба.